середу очікуємо різкого потепління. Ну і у випадку різкого потепління, звичайно, що буде призупинена подача теплоносія в усі заклади соціальної сфери. Багатоквартирні житлові будинки тепло не подавалося абсолютно свідомо, тому що це було фактично неможливо зробити технічно. На запуск, новий запуск тепла в багатоквартирні житлові будинки треба як мінімум 3-4 дні.